Попрощалися із героїною у Михайлівському Золотоверхому соборі, відслужили панахиду за Діаною Родіковою, матір'ю 13 дітей. Жінка померла від ускладнень коронавірусу 2 дні тому, а за тиждень до цього від вірусу помер і її чоловік. Хто тепер буде опікуватися дітьми, розлогіше у наступному сюжеті. Із багатодітною матір'ю Діаною Родіковою прощаються на ганку Михайлівського Золотоверху. Не стримують сліз дорослі і діти. Минулого тижня у родині Родікових сталося горе. Від ковіду помер батько Володимир. 2 дні тому не стало і мами. Її майже тиждень лікували у Олександрівській лікарні, куди жінку перевезли з обласного шпиталю. Під'єднали до апарату штучної вентиляції легень та ввели у кому. Вважали, що це допоможе, але згодом відмовили нирки. Діана померла, так і не дізнавшись про смерть чоловіка. Для нас це, звісно, дуже великий стрес. Вони переселенці з Донеччини. Коли почалася війна, разом із дітьми утекли з окупованої Макіївки до столиці. Налагодити життя тут їм допомагали волонтери, небайдужі й тодішня перша леді Марина Порошенко. Кілька місяців тому Діані вручили нагороду як матері героїні. У подружжя 13 дітей, 5 своїх, ще 8 усиновлених. Мама з папою, вони герої нашого часу. Давайте говорити чесно. Зараз, в 21 віці, вони реальні герої нашого часу. Тому що, маючи своїх 5 рідних дітей, маючи нічого за спиною, ні свого бізнесу, нічого, вони виховали 13 дітей. Вони ніколи не вважали цих 8 дітей чужими. Завжди вважали, що це одна рідна сім'я. Не важливо, хто родив, важливо, хто виховав. Саме Олександра, старша донька подружжя, після смерті батьків узялася оформлювати опіку над малолітніми братиками і сестрами. Їй лише 21. Ми їх не залишимо, ми будемо жити далі одною дружною сім'єю, тому що як і хотів папа з мамою. Я з мужем пройду курси прийомних батьків, як і проходили мої батьки. Каже, разом із чоловіком хоче продовжити бізнес тата. Той вирощував помаранських шпиців на продаж. Жити теж планують у батьківському домі. Щоправда, той у комунальній власності. Його родині віддали у оренду як багатодітні. Тож поки питання із житлом вирішують. Із грошима на освіту та утримання дітей уже зголосилася допомагати церква. Обоє батьків були вірянами. До церкви привчали усіх дітей. Уже створили рахунок, куди небайдужі можуть переказати кошти. Ми закликаємо усіх небайдужих українців, усіх людей доброї волі долучитися до цього фонду і до допомоги цій родині, тому що без батьків залишилися ще досить малі діти. І наше завдання і церкви, і кожного українця допомогти цій родині, щоб ці діти мали можливість і далі повноцінно жити, розвиватися, навчатися. Поховали Діану на Київщині поруч із чоловіком.